Займає перше місце, плюс 6 позицій порівняно з аналогічним періодом 2019 року. За напрямом інвестиційний, інноваційний розвиток та зовнішньоекономічна співпраця наша область посідає 5 місце серед регіонів України. За напрямком соціальний захист та безпека – 8 місце серед регіонів України. Основні галузі формування економіки регіону. Базовими галузями, які формують економічний розвиток Полтавщини, є промисловість 47,6%, сільське, лісове та рибне господарство 14,4%, оптова і роздрібна торгівля 9%, інші 29%. Промисловий комплекс області. За 2020 рік обсяг реалізованої промислової продукції склав 159,3 мільярдів гривень. За видами діяльності питома вага реалізованої продукції розподіляється 49,2% добувна промисловість і розроблення кар'єрів, 42,2% переробна промисловість. Згідно з рейтингом Мінрегіону за обсягом реалізованої промислової продукції у розрахунку на одну особу, Полтавщина посідає друге місце серед регіонів України. Індекс промислової продукції по області склав 99,8%, по Україні 94%. Зросли обсяги виробництва у добувній промисловості та розроблення кар'єрів на 2,6% та виробництві хімічних речовин і хімічної продукції на 9,8%. За підсумками першого кварталу поточного року індекс промислової продукції по Полтавській області склав 97,2%. Зросли обсяги виробництва у хімічній промисловості на 6,5% та виробництві гумових пластмасових виробів, іншої неметалевої мінеральної продукції на 4,7%. Обсяг реалізованої промислової продукції у січні-березні поточного року порівняно з відповідним періодом минулого року зріс на 12,9 мільярдів гривень і склав 52,3 мільярда гривень.